Для картопляної запіканки вам знадобляться картопля, молоко, вершкове масло, яловиче стегно, свинячий ошийок, рібчаста цибуля, борошно, твердий сир, олія, сметана, сіль, перець і батон. З батона зріжте скоринку, а м'якоть перетріть на крихти за допомогою терки. Поставте крихти в духовку на 10 хвилин за температури 70 градусів. Форму для запікання змастіть вершковим маслом і присипте панірувальними сухарями. Поставте в холодильник на 5 хвилин. Картоплю очистіть, наріжте і відваріть в підсоленій воді впродовж 20 хвилин. Злийте воду та потримайте картоплю 2 хвилини на маленькому вогні. Картоплю помніть товкачем з вершковим маслом, влийте гаряче молоко і знову помніть. Додайте борошно, ретельно перемішайте та перетріть через сито. Яловичину і свинину пропустіть через м'ясорубку та змішайте. Цибулю наріжте кубиками і обсмажте. Додайте до неї фарш, посоліть, поперчіть та обсмажте до напівготовності. Натріть сир. Форму заберіть з холодильника, рівним шаром викладіть на неї половину картопляного пюре і присипте сиром. Зверху рівним шаром викладіть фарш, потім знову сир і картопляне пюре. Залишки сиру змішайте зі сметаною і викладіть суміш зверху. Поставте форму в розігріту до 200 градусів духовку і випікайте 30 хвилин. Коли запіканка буде готова, накрийте її рушником і відставте на 5 хвилин.